Ми з Льохою виїхали на евакуацію в Антонівку. Сподіваємося, що все пройде швидко і без перешкод. З Богом. А тут в нас флеш-рояль. Команда справжніх знову займається евакуацією. Евакували ось дідуся. Веземо до Херсона в безпечне місце. А крышу тоже вы сделали, чи не? Тогда чи не, пацаны. Этот вообще весь город построил. Ровно 5 хвилин тому моя до шляпа прилетіла. Раз, два, три. Раз, два, три. 24 лютого я був в Будапешті, працював з братом і з батьком разом на одному підприємстві. Да, думаю, нужно запечатлеть этот момент исторический. Вот украинская граница. Прохожу я, и как бы обратного пути не будет. 28 лютого я повернувся в Ужгород. Поїхав на наступний день, я поїхав у Львів. У Львові я придбав собі авто, жив в монастирю у Львові і допомагав з евакуацією людям, котрі приїжджали з Запорізької області, з Миколаївської, Херсонських областей, добратися їм з ЖД вокзалу до кордонів тих країн, куди вони їхали. На другий день вже ми спочатку поїхали до воєнкомату. Ну як поїхали? Не таксі, не транспорт, нічого не ходило. Ми стали в чергу і були 5300 там якимось. І ми там скільки години, мабуть, 2 стояли, а люди ще приходили. Військовий комісар просто і вийшов, і лайкою нас виганяв звідти. Так ми нікуди не попали, ні в армію, ні в ТРО. Потім ми з хлопцями, давай, треба щось робити. Ми займалися перші 2 неділі будівництвом блокпостів, наробили там цих коктейлів Молотова, там, ну коротше, що могли, то й робили. Я херсонець, це моє рідне місто. 15 березня, якщо не помиляюсь, я вже потрапив в окупований Херсон. Да, братан. Да, я ж удивлен. Такого я не ожидал. Снимают нашу стелу. Обдирають нашу вишиванку. Я там почав записувати люди, в кого там закінчилося там цукор, в кого закінчилась олія, можете звернутися, я надам безкоштовно. І ось так от мене завертіло у волонтерський рух. Моя сусідка, вона зробила такий волонтерський штаб невеличкий. Я трошки допомагав там, але я займався трошки іншим. Ну, з хлопцями. Ми, як всі нормальні херсонці, готувалися до спротиву. Робили всякі іграшки цікаві, ніч їздили, шукали техніку якусь там. В якомусь моменті ми зрозуміли, що з тим, що ми маємо, нас просто повбивають. На початку війни трохи мозок працював по-іншому, ніж зараз. Це ти зараз вже намагаєшся все зважити, ти вже досвід маєш якийсь, і ти вже будеш більш обережний в наступних кроках. А тоді такий, поїхали, все буде добре. І якось так, слава Богу, і мене минуло. Усі мої евакуаційні виїзди були вдалими, слава Богу.
І ми поїхали через Снігурівку. І це вже був або передостанній, або останній блокпост. І я проїхав перший, проїхало наше друге авто, а Сергія нема. І я там хвилин 30 почекав і думаю, треба йти забирати його, що там щось трапилось, скоріш за все. Я повертаюся пішки на блокпост, нагадую, що я був в рясі. І бачу, що Сережа стоїть без футболки, біля нього російські солдати стоять, це була Росгвардія. Підходжу, кажу, в чому питання, що таке? Потім ми вже з'ясували, що вони просто хотіли забрати машину, це була Лада Каліна. Вони шукали до чого докопатися. І я там, браття православні, що ж ви люди евакуацією займаються, ми зараз тут їдемо, ми пару годин в Миколаєві, немає часу, нам до темна треба повертатися в Херсон. І ми з ними поспілкувалися, вони спочатку так, а ну йди отсюда, бо зараз і тебе заодно захватимо, а потім такий, ладно, проїжджайте. Говорит, но на обратном пути мне, говорит, 2 колонки, говорит, JBL. Одну, говорит, синего, вторую красного цвета. Я так понимаю, розумію, 2 дитини, в нього там десь чекають його, папу окупанта, і замовляв 2 колонки JBL. Ми заїхали в Миколаїв, і хлопці, що були в цій машині, кажуть, давай ми тобі зараз вертатися, на тобі гроші купуємо, ті 2 JBL. Я говорю, пацани, я в Ліпешку розоб'юсь, джебельки йому не повезу. Навіть якщо ви йому їх купите, я їх собі залишу, так що просто лиши собі свої гроші. І все. Я так думаю, що мене попросту здали. Тобто розказали про мене. Я десь з липня по серпень, десь 2 місяці, ходив, малював там всякі графіті. Там орки геть з Херсону, там смерть оркам і все остальне таке. Заходить мій брат, я бачу в нього в очах страх просто такий лютий. І він такий каже, там орки їздять по вулиці. І в мене одразу такий страх з п'яток до голови. Я розумію, що це за мною, я така, і що? І ладно, хай їду. Він каже, там 3 машини. Я говорю, ок. І я отак починаю йти до дверей, що з хати. Я так відкриваю двері, повертаюсь направо, де в мене калітка, і я дивлюся, вже 4 чоловіки в мене во дворі. Вони починають пробивати, зразу відфотографували всі документи, мої забрали, бо за мною приїхали. Позабирали телефони, починають перевіряти телефони. А там в переписці вона мені скидувала, як колаборанта якогось били в Херсоні. І я такий, ха-ха, на одного менше. Читаю, говорит, ах, на одного меньше. Он говорит, не вставай, я встаю, он до меня подходит, бьет меня с локтя в голову. Я падаю так через забор к соседям, они меня достают, бьют меня 2 раз с локтя по голове. Ставят на колени и начинают просто коленями, ногами, руками, всем подряд бить, автоматом по голове били. Расскажите, за что задержан? Задержан был за нарисовку граффити. А что за граффити рисовали? Написал «Слава ЗСУ». Заводять на прохідну там. І там один з них питає, за що затримали тебе? Я кажу, за графіті. А не які графіті? Слава ЗСУ. І він просто цією резиновою палкою поліцейською починає мене бити ось звідси, і десь до отсюда він стоїть дойти. Так, раз 10 мене ударив, на 10-му разі я просто падаю, мене починає так трусити. В першу чергу це вивчити гімн Росії, це в першу чергу. Потім пісня «Господа офіцери». Кожного разу, як вони там заходять, всі встають, дивляться в вікно, слава Росії, слава Путіну, слава Тайгу. І якщо тебе визивають на допит, або там на відбитки пальців, або там на фотографії на якісь ще, то коли називають твою фамілію, ти повертаєшся спиною до дверей, отак тут ставиш руки і отак от задки виходиш. І в кожній кімнаті, де я заходив, всі стіни були в крові. От всі стіни. В кожній кімнаті була кров.
Протримали мене там 7 днів. На 7-й день, коли вони мене відпускали, він каже, ну ми ще до тебе заїдемо. Може там щось розповісити, ну, згадаю щось. Я такий дивлюсь, біля двору мама там щось збирає. Я такий йду, там, мама. Вона так повертається, вона стояла. Вона повертається, бачить, що я йду, вона падає, починає ридати, я підходжу, піднімаю її і кажу, все, мам, все закінчилось, все добре, все дуже добре. Ми в Херсоні. Люди починають зустрічатись, прапорами вітають. Героям слава! Героям слава! Коли нас звільнили, ну, я в це не повірив. Я проснувся від того, що підірвали Антонівське місце. Дуже гучно було, прям дуже гучно. І я прокидаюся, і там друзі кажуть, ну все, там наші в місті. Я такий, та ні, що ви розказуєте? Там вже всі українські флаги там по місті, ти що, ну, прикалуєшся? Я кажу, та ні, це провокація, 100%. Щоб всі повиходили і потім всіх просто отак от заберуть і будуть знову тортури. Я говорю, ні, я в це не вірю. Потім ми так катаємось по городу, катаємось, і я бачу колону ЗСУ. Думаю, вау, у мене просто сльози, у малої сльози. Коли було деокуповано місто, це було 11 листопада, а 14-го я заїхав на п'ятитонніки на грузовому авто, і в мене повне авто було гуманітарна допомога. І за місяць, може за 2, з'явилися хлопці, написали мені пацани в інстаграмі, хочемо з тобою волонтерити. Спочатку у нас був орієнтир, це пенсіонери та маломобільні, мамочки з дітьми, і ми займалися тим, що ми доставляли гуманітарну допомогу на мопедах. Буває таке, що от обстріл, ти тікаєш від обстрілу, і в той момент на мопеді, коли ти тікаєш від адреналіну, ти себе ще більше наражаєш на небезпеку, бо починаєш хасанити, їздити так, що ну, можна вляпатись кудись. Саме більше мені запам'яталося, мабуть, підрив ГЕС. Це було взагалі. Початок літа був, дзвінок, 7 ранку, їду до тебе, куча заявок, треба евакуювати маломобільних з острову. Військова адміністрація подзвонила, каже, треба наша допомога. Я броню, каску, поїхали. Good morning, Vietnam! We are coming with John to evacuation in Ireland district. So God bless us. Как вам такая эвакуация? Вода стремительно поднимается. Короче, мы стоим вот так вот, ребят. Гидропарк под водой. Ебать. Все місто починає працювати як один великий організм. ДСНС, поліція, військова адміністрація, волонтери, громадські діячі, просто небайдужі люди. Евакуювали бусом, я не пам'ятаю, до другого дня плюс-мінус. І вода вже так піднялася, що декілька автобусів там захлібнулися, там хапанули води, з горем пополам виїхали з острова і все, на остров більше проїзду сухопутного немає, тільки човном. Эвакуируем бабушку с дедушкой. Ой, Тябусик. Сказали, что там никого уже нету. Вот эта вот женщина сказала. Вона ще кусається? Да.
Може, вона ще кусається. Ти нормально, тебе спасають, чума. Ну це було дуже круто, чесно. Ти пливеш, бачиш собаку, хочеш її спіймати, а вона тебе кусає. І ти не знаєш, як її взяти. І ти просто береш її, хватаєш, от поки ти не затягнеш в лодку, вона тебе кусає, тільки кидаєш її в лодку, все, вона сидить на тебе. Ну такими очима дивиться. Тю, ну ладно. Так, машинка подъехала. Выходим. Водитель ожидает. Дуже багато людей не хотіли виїжджати, просили нас там привезти продукти, там воду. Выйдешь. Все, приятного. За шею берите его! Да не держите здесь, все. Другий день евакуації. Ми евакуювали 9-поверхівки. І я доходжу до 3-го поверху і всім там стукаю, кажу, хто там буде евакуюватись. І тут мені бабка одна каже, ну я взагалі просто випав з цього. Каже, мене евакуювати не буду, не треба. Я дочекаюсь, поки відійде вода. Каже, у вас же човен великий, я бачила з 3-го поверху. Каже, ми тільки шкаф 2 неділі назад купили, можете евакуювати? Бо деякі замовляли нам сигарети, хтось нам там самогон замовляли. І вони ж кажуть, ой, ви нам привезли продукти, ви ще до нас приїдете. А ти починаєш пояснити людині, що тим, що ти знаходишся в цій денджер зоні такій, ти наражаєш на небезпеку себе і нас наражаєш, бо нам потрібно їхати за тобою, там спасати твого кота, твою собаку спасати. Нас тупо хуярят, отстреливают, блядь, со всего. О! Ебать! Выход. Закончился. І от коли міна прилетіла, ну, десь метрів 50 біля нас, я думаю, якщо вона не попала у воду, ну там хана була б, я думаю. Бо там дуже багато було постраждалих. І крили, ну, сугубо по нам, бо ну, там на військових не було. Там були ДСНС, поліція, яка просто контролювала цей захід, щоб там все нормально було. Ну і ми волонтери, і все, що з нас. Ми ніякої загрози для них, ну, взагалі не маємо. У нас було за 100 людей кожного дня в роботі. Я навіть не знаю, як це все працювало, чесно кажучи. Ну, ми заїхали на хаб, де вони брали ту адресу, і люди з'їжджалися. Той там почув, той там узнав. У нас був хлопець, дзвонить, каже, я з Луцька, на ЖД вокзалі у місті Херсон, приїхав вам допомагати, заберіть мене. Дуже багато небайдужих людей, дуже такий потужний рух був. В той момент, я б сказав, один з найпотужніших рухів волонтерських за всю історію от української війни. Ось у нас такий об'єм роботи. Уборка у нас іде, винос мусора. І ось тут ми також працюємо, займаємося уборкою. Хлопці працюють, набираємо землю у відра та несемо ми прямісінько сюди. Так ми потрохи чистимо будинок. Так, всю кімнату наші незламні справжні хлопці почистили. Так, ми на вчорашньому адресі. Хлопці тут прибирають, продовжують прибирати. Цеглу поскладали і потім ще винесуть. Ось все. Так от починаємо повертатись до життя минулого. Ти приходиш на допомогу бабушки і дідушки, котрі все життя будували ось цей маєточок, і зараз вигрібають своїми
дуже змученими ручками вигрібають всю багнюку. Це більше про надію якусь, про допомогу людям, а не будинку насамперед. Бо 80% це, я думаю, не про що. Ми робили дурну роботу. По-перше, це лінія зіткнення. І тому вигрібати зараз цей будинок, ми його вигрібли в 23-му, а в 24-му його знищили, розумієте? А в 25-му там вже, я не знаю, трава виросла. И что? А пальцем есть? Вон Сява зараз дістає китик, яких завалило. Давай. Утюбоза. Ось ще одна, яка там була. Тільки що намагалися своїми силами потушити з вогнегасниками, залазили з водою. Немає сенсу. Зараз чекаємо на пожежників. 31 грудня, блядь. Тихо, без паники. Так, все. Я не знаю, что документ у меня в руках. З Новим роком, да? Идет. Раніше я так думаю, що вони просто стріляли хаотично, і ми просто з'являлись не в тому місці і там, де не треба. А зараз вже в мене така картина, начебто полюють на нас. Прилетіло біля нашого буса, побило скло. Причиной стала вот эта вот кацапская модель. Перше влучання дрону в наших волонтерів це було під час ліквідації наслідків після підриву Каховської ГЕС. Ось останній рік це вже прям дуже складно. Сука, посыпалась нахуй. Що ти думаєш, що ти Бога за бороду тримаєш, що ти Бога за бороду взагалі не тримаєш. Я собі, знаєте, скільки разів я собі уявляв цю ситуацію, що в мене буде пікірувати вражеский дрон, і я там ментовський розворот, газану, увернусь, пригнусь, з автівки на ходу випригну, ніфіга. Особисто я спіймав просто ступор, я під'їхав до калітки, до людини ми їхали, і Сергій вийшов з калітки і прям показує, чуваки, дрон. І я отак просто підіймав голову і бачу, як дрон щось там заворачує. І все, що я успів сказати, це Олег. Я побачив, що дрон починає вроді пікірувати, я кричу «Олег». І Олег встиг зробити декілька кроків. Я просто зробив, пам'ятаю, крок, і вже коли я почав робити наступний крок, вже був прильот FPV, вибух. Скорую вызови! Зразу посікло, я нічого не чую, нічого не бачу. І Олег вибіжав перш ніж я, і я думаю, я самий тяжелий. Вызовите скорую, пожалуйста. Да, так как, такое себе не очень. Я вимкнув камеру, щоб просто подивитися, я боявся руками грязними лізти, думав, там дірки в голові. І там зняв пару фрагментів, просто щоб подивитися на відео, що в мене з головою. І такий, я обхожу машину, а Олег непритомний лежав на підлозі. Намагаюся викликати швидку, вибігає
чоловік в цей момент з будинку навпроти. І бачу, у нього тактичний рюкзак, він каже, скока. Я говорю, у нас 3300, говорю, один дуже важкий, бо він непритомний, Олег. І він біжить до Олега, каже, допоможи мені його перекрутити, бо Олег на спині лежав. І коли ми перекидуємо тіло, я бачу, що там дірки такі, що ми нічим йому не допоможемо. Там були дірки з розміром з кулак, і дуже багато він крові втрачав. І він ще, я бачу, що намагається дишати, але не може. В нього починається дуже сильний пневмоторик, що він навіть не змог прийти до тями, він навіть очі не відкрив. Приїхала швидка і одразу потрогала Олега, каже, це 200, говорить, от цих двох машин і валім. Ми від'їхали десь там декілька кварталів, під якогось дерево стали, нас перемотали і доставили в лікарню. В мене пробито було вухо, 2 дірки в голові, не проникаючи, просто кожу зірвало. А в шиї 2 дірки, і там в спині, я не знаю, там штук 10 може. Одна була велика і теж не проникаюча. Ну і все, і що? І я відказався від госпіталізації, залишився в Херсоні на поховання, звичайно ж. У нас було багато дуже планів з Олегом. Як і завжди. У любих людей багато планів, ніхто не думає, що він завтра помре від ворожого FPV або від шахеду, ракети. І все, поховали Олега через 3 дні. Я вже поїхав до родини собі. І там лікуватися, реабілітуватися. Дивіться, фізично воно все швидко, швидесенько загоювалося. А я думаю, знаєте, не то, що там травма якась, там ПТСР, це все інше. Це 100% залишить якийсь свій слід на все життя і все. З цим треба тепер навчитися жити і все. Від того, щоб ми б закрили нашу організацію, ліпше б від цього не стало. Або менше смертей від цього б не стало. Тому навіть не розглядалося це питання. Я хотів би сказати абсолютно кожному, щоб ви не розслаблялись, що війна ще триває, що потрібно думати про це і не просто думати, а якось себе задійствувати, що кожного дня ти повинен просипатись і якусь там лепту, якусь частиночку себе приносити. Але якщо навіть не хочеш нічого для нашої країни робити ліпше, то, по крайній мірі, хоча б не заважай. І все. Ось це мої слова. Ні, це любов 100%. Дівочка моя хороша. Добрий ранок, друзі. Ось це наслідки ворожих обстрілів вночі. Наша команда вже приїхала прибирати.